усіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні відзначають 85-ті роковини Голодомору 1932-33 років в Україні. У Тернополі за жертвами Голодомору сьогодні відправлять панахиду, буде хвилина мовчання. І у 16-й годині громадськість долучиться до акції «Запали свічку». Більше розповість начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчицький. Заходи розпочнуться в 15:20, коли буде збір, буде формування хреста на театральному майдані зі свічок. О 15:30 розпочнеться панахида. О 16 годині буде загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті жертв Голодоморів. І потім будуть виступи певних творчих колективів з композиціями тематичними, будуть виступи від представників органів влади, від громадськості. І потім всі запалюємо свічки, і буде покладання свічок у цей хрест, який буде розміщений на театральному майдані. На території області в цей день будуть приспущені державні прапори, обмежено проведення розважальних заходів. Будуть внесені відповідні зміни до радіо і телепередач. Ну, відповідно, заходи будуть відбуватися аналогічні у всіх населених пунктах області. Виставка «Гіркі колоски Голодоморів» діє в обласному архіві. Експозицію присвятили пам'яті жертв Голодоморів в Україні. Більше дивіться у сюжеті. Перед відкриттям виставки учень 11 класу правового ліцею номер 2 Тернополя Сергій Васюрина зачитує спогади письменника Олеся Гончара, який пережив Голодомор 32-33 років. Це був справжній геноцид. Пів Сухоє винищено голодом за одну весну. Сім'я Булата Коваля, діти якого старші поїли менших. А мої товариші-однокласники Киселі, що мали неабиякі успіхи в математиці, сьогодні були в школі. А завтра вже не прийшли. Померли обоє. Зі свідчень письменника Олеся Гончара, 1980 року народження. У роки геноциду йому було 15 років, тобто саме вже дорослий вік, він все розумів і так далі. Хочу відмітити його один рядок, який припав мені в душу. Це «Діти старші поїли менших», який відображає всю сутність Голодомору, як тоді було. І насправді розумієш, наскільки це все було страшно, як люди це все переживали, багато хто з них не дожив до наших днів, і це дійсно страшно. Але головне, що ми це пам'ятаємо і тримаємо це в своїх серцях. У першій частині виставки експонуються документи, які свідчать про Голодомор 1921-23 років в радянській Україні. Це оголошення датується 13 травня 1922 року про збір коштів у Львові на допомогу голодуючим у Східній Україні. Оскільки він не зачепив територію Тернопільщини, але в нас є такі документи, це, зокрема, це такі різні афіші про збір коштів на допомогу лотуючим в Східній Україні. Також документи про існування таких комітетів допомоги голодуючим в Україні. Вони нас експонуються вперше, оскільки нам були передані вони буквально в цьому році. У другій частині виставки спогади про Голодомор 1932-33 років у Східній Україні. Про події тих часів розповів старший науковий співробітник історично-меморіального музею політичних в'язнів Ігор Олешук. Цифра десь приблизно 5-7 мільйонів. Справа в тому, що ми в 1932-33 році наша просвіта, наші оунівці організували комітети по селах, збирали зерно і хотіли передати. Але через Волочиськ і по Волочиськ їздили, їхали вагони під серпом і молотом, нагружені пшеницею, розуміють, сказали, що нам не треба. А 46-й рік я дуже добре пам'ятаю, бо я з 31-го, мені було 15 років, як до нас приїжджали. В нас ночував офіцер з Німеччини, який привіз пару чемоданів подарунків. Він приїхав додому на Полтавщину, родина згибає. У третій частині виставки є документи про третій Голодомор 1946-47 років, а саме постанови Підволочиського райвиконкому про розподіл талонів на хліб у жовтні та грудні 1946 року.
Голодомор був пов'язаний, звичайно, з Тернопільщиною, тому що ми прикордонна територія, і інформація про те, що брати-українці за Збручем з того боку голодують, надходила до місцевого населення, офіційна інформація замовчувалася. Місцеві жителі ночами переправляли через плоти, через річку, через Збруч мішки, і були дуже часті випадки мішки з зерном, часті випадки, коли це розстрілювали або знищували. Дехто пробував перебратися, втікти з тої зони і добратися на цю територію, де голоду не було. Тобто, в принципі, причин, погодних причин для голоду не було. Тут створювалися організації, які намагалися політично донести цю інформацію до світової громадськості. Після відкриття виставки учні Тернопільського правового ліцею номер 2 та студенти першого курсу історичного факультету педуніверситету запалили свічки та хвилиною мовчання вшанували жертву Голодомору. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш. Новини. І на цьому у мене все. До зустрічі у наступному випуску.